Вони були знайомі 2 тижні, коли військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Юрій запропонував вийти за нього заміж, розповідає Руслана Кіфряк, переглядаючи спільні фотографії. Відпустку, на жаль, не дали, і я мусила їхати в Курахове. Весілля в нас відбувалося в понеділок, 27 березня, і через тиждень після весілля, в понеділок, 3 квітня, мого чоловіка відправляють на позицію. Після цього зв'язок із ним обірвався. Зараз вже більше року Юрій Кіфряк офіційно безвісти зниклий, каже жінка. В травні 2023-го впізнала його на відео в одному з російських телеграм-каналів. Тому припускає, що чоловік може перебувати в полоні. Розповідає, має кілька татуювань, які нагадують їй про нього. Перше татуювання я своє зробила, у мене тут ім'я мого чоловіка Юрій. Таке татуювання цікаве. Це з весілля, до речі, татуювання. Я вирішила зробити, ми їхали з дочкою в Карпати, я вирішила зробити так, щоб він постійно був зі мною. У мене є футболки, у мене багато є, всього з його фото, тому що хоч він і не поруч зі мною, я завжди поруч з ним. І я розумію, що він також зі мною поруч. Це татуювання, каже, їй зробила подруга. Після цього виклала фото роботи на сторінку в Інстаграм в якості реклами своїх послуг. А через кілька днів Руслана побачила новину про жінку, яку затримали в Шереметьєво з татуюванням з зображенням очільника головного управління розвідки Кирила Буданова на руці. Однак на прикріпленому в якості ілюстрації фото, яке поширили ЗМІ, рука Руслани. А на татуюванні зображений її чоловік, а не Буданов. Я в Шереметьєво ніколи не була, якщо чесно. В Росії взагалі не була. Мені боляче було. Як можна було прирівняти Буданова і мого чоловіка? Я порівнювала ці фото, думаю, невже так схожі? Я нічого спільного не знайшла. В нього форма піксельна, там, здається, скрізь. А тут, звичайно, тільки брючки, а фліска однотонного кольору. І я не думаю, що Буданов буде із жетончиком на шиї військовим. Тому я не знаю, як можна було переплутати. Каже, в якості підтвердження, що на татуюванні її чоловік має фотографію з весілля. Він мене якраз тримав за руку. Це ми стояли, ми ще не розписані були, ми були в ЗАГСі, стояли іще. Нас якраз питають, чи згодні ми стати чоловіком і дружиною. І тут я і вирішила це фото взяти, тому що воно для мене символічне. Якщо чесно, неприємно. І це не те, що там, не так неприємно, що люди обливають, а те, що пишуть наші офіційні новини. 5-й канал, Юніан. А тепер у мене кличка, вибачте, люди мене бачать, жінка Буданова, коханка Буданова. Нащо це? Я тепер не можу спокійно ходити, так, з коротким рукавом. Після того, як ми звернулися до редакторів цих українських ЗМІ, публікації з фотографією татуювання Руслани були видалені. Однак залишилися ще на низці новинних каналів, зокрема російських. Медіаекспертка Віра Ярошенко каже, з огляду на вразливість людської психіки, фейки важко оскаржити. Перша інформація приходить, вона більш застрягає якби в пам'яті. А скоріше всього, люди, коли вони сприймають, вони здебільшого та новина відзеркалюється в їх особистому сприйнятті. Вони бачать те, що хочуть бачити. Руслана Кіфряк говорить, хвилюється за свого чоловіка. Якщо мій чоловік в полоні, і росіяни його опізнають, йому просто буде боляче там. Його будуть катувати. А я не хочу такого. Тому що вони будуть його порівнювати з Будановим. А вони добре знають, хто такий Буданов. З одної сторони, я їй шкодую, що виставили це фото. З другої сторони, не шкодую. Тому що, а можливо, таким чином мене почує влада нарешті. Говорить, впевнена, що її чоловік живий, і вона зможе колись його обійняти. Поки ж збирається звернутися до юриста, аби оскаржити фото з татуюванням. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.